народу може застіць зрок без дай причини. Ти бачить, Божа, кожний крок на звод айчини. У очі їм отплати час, зірні сурово, та поправдані діти вас. Верніться мову, нема початку і концов, усьо протяг, каб не вскипіла в жилах кров. Верніться стяг влади сверб, що вас скубе, і слави сверб, покиньте усе своє собі. Верніться герб, даль Бог про гэта не шкода, даль Бог про гэта не со зла, молюся ускруся, а каб земля вас приняла на Беларусь.